Дійсти результат, бо багато хто вважає, що, мовляв, затримали колишнього заступника прокурора, та нічого з цього не видно результату. Доповідаю, що в кримінальному порядженні 14 лютого цього року в кримінальному провадженні стосовно злочинної організації по незаконному видобутку бурштину сирцю оголошено про завершення досудового розслідування, відкрити матеріали кримінального провадження 6 підозрюваним. Це 70 томів кримінального провадження, значить десь в районі першої декади травня ознайомлення буде завершене. За цей час здійснення досудового розслідування проведено 183 обшуки, в ході чого виявлено 162 тисячі доларів США, 4700 євро, 95 тисяч гривень, 33 тисячі білоруських рублів, дорогоцінності золота, зброї, бурштин різних фракцій, засоби для добування бурштину, чорнову бухгалтерію, схему розподілу коштів. Проведено понад 200 негласних слідчих розшукових дій. Крім цього, за результатами здійснення досудового розслідування до кримінальної відповідальності притягнуто 31 особу, з яких відносно 25 осіб судами винесено обвинувальні вироки, які набрали законної сили. Зокрема, 12 засуджених осіб, так звані бригади реєстраторів, визнали свою вину, є засудженими і дали покази на організаторів цієї оборудки. Крім того, 13 осіб засуджено з числа низових старателів, які також підписали угоду із слідством і дали покази на організаторів. При цьому в ході досудового розслідування мав місце факт добровільного з'явлення однієї особи з повідомленням про взяття неї участі в вчиненні злочинів злочинної організації, який заявив і підписав угоду із слідством. Добровільно в ході цих підписань угод державі повернуто близько 2 мільйонів гривень, які були отримані незаконним шляхом під час здійснення діяльності, пов'язаної з незаконним видобутком бурштину. Наразі 6 підозрюваних з числа організаторів знайомляться з матеріалами слідства. Це заступник прокурора Рівненської області, колишній, який був звільнений моїм наказом, Боровик. Це старший уповноважений особливо важливих справах Служби безпеки Федорук. Це керівник Сарненської місцевої прокуратури Топольський, це колишній працівник УБОЗу МВС України в Житомирській області Гаврилюк і слідчого управління Національної поліції Рівненської області Дубінецька. Також колишній начальник Дубровицького відділу Сарненської місцевої прокуратури Рівненської області, який також звільнений, також знайомиться з цими матеріалами. Нагадую про це, тому що демонструючи все ж таки ефективність діяльності прокуратури по власному очищенню і нагадую для всіх присутніх, що правила не міняються. В прокуратурі працюють ті, хто працює на закон. Всі, хто його порушує, мають відповідати по всій строгості відповідних статей Кримінального кодексу. В першу чергу це стосується працівників правоохоронних органів. На жаль, я не можу сказати, що та операція остаточно покінчила з бурштиновою мафією. Да, за даними, які об'єктивно демонструє тіньовий ринок, а власне здорожчання бурштину, за даними оперативних служб, цій мафії був нанесений удар, але вона далеко не ліквідована. Те, що я нещодавно бачив своїми очима на фотографіях, вибачте, блокпости вже встановлюють нелегальні видобувачі бурштину, свої блокпости, і поліція тільки після дзвінка з прокуратури щось сюди виїжджає, мене абсолютно не влаштовує. Тоді велике питання, чим займався там місцевий прокурор. Йдеться про столицю бурштинову. Ні, там Клесів. Поставити блокпост, перекривати трасу за те, що взяли одного з бригадирів під кришою одної з політичних фракцій обласної ради, це ще не, ну, це ставить нам дуже серйозне запитання до діяльності всього правоохоронного блоку. Звичайно, прокуратура тут лише організатор, і в мене найбільше запитання до Національної поліції, до Служби безпеки. Тим не менше, надіюся, Богдан Володимирович, що з цим ви точно впораєтесь. Ще раз кажу, за цей рік ми маємо вже чіткий план Кабінету міністрів України. До нього ще, безумовно, життя поставить ряд запитань. Я в цьому свідомо розумію, що на бумазі воно все гладко, а життя трошки буде підправляти. Тим не менше, шлях запропонований легалізації видобутку, і цим не повинні скористатися, або його не повинні цей шлях зупинити бандитські елементи, які сотнями, підкреслюю, озброєними сотнями,
сьогодні порушують закон. До рядових старателів була запропонована абсолютно зрозуміла схема легального видобутку. Всі інші мають з цим змиритися. Для цього, Богдан Володимирович, ви маєте навести жорсткий порядок. Ну, власне, декілька, це основне питання.